Я купила гарну сукню. J'ai acheté une belle robe. Чому тут саме потрібен неозначений артикль une? Чому не la? За таким загальним правилом вживання неозначеного артикля, його в контексті ми можемо замінити словом один або якийсь. Якийсь один із мільйона, нічим не примічательний, нічим не особливий. Так і тут, так, ми купили якусь одну гарну сукню. Ми можемо артикль «une» замінити словом «один». Або я купив якусь гарну сукню. Нічим вона не відрізняється від мільйону інших гарних суконь. Немає ніяких в неї таких знаків, які виділяють серед інших. Чому в цьому прикладі не підійде нам означений артикль «ля»? Тому що, знову ж таки, за загальним правилом вживання означеного артикля «le», «la», «le», його в контексті ми можемо замінити словом «єдиний». Єдиний в світі, весь на світі, всі на світі, в цілому, en général. Тобто, якщо б ми сказали «J'ai acheté la belle robe», це б означало, що в усьому білому світі існує лише одна гарна сукня. І ви саме той щасливець, який її увірвали. Тепер моє улюблене артикль з їжею та напоями. Я ненавиджу рибу. Je déteste le poisson. Чому тут le? Чому тут потрібен означений артикль? Запам'ятайте, будь ласка, раз і назавжди. Після дієслів вподобання, а саме дієслів любити, ненавидіти, надавати перевагу, обожнювати. J'aime, j'adore, je déteste, je n'aime pas, je préfère. Ми завжди будемо використовувати означені артиклі le, la, le. Чому? Тому що, як я сказала вже раніше, означені артиклі можна замінити, перекласти таким словом, як взагалі в цілому. Тобто, якщо ви любите рибу, овочі, фрукти, квіти, що завгодно, ви любите це в цілому, en général, тому je déteste le poisson, j'adore le poisson, j'adore les fleurs, j'aime la glace. Я хочу риби. Je veux du poisson. Правильна відповідь. Чому не le? Чому не un poisson? В принципі, може бути тут використаний артикль un, неозначений. Наприклад, якщо ви прийшли в ресторан і кажете Je voudrais un poisson, s'il vous plaît. Я хотів би одну рибку, будь ласка. Тобто ви замовляєте одну порцію, цілу одну рибину. Але не в нашому це контексті, правильно? У нас просто «я хочу рибки», без акценту на кількість. Якщо б ви сказали «je veux le poisson», це б означало, що ви хочете або всю рибу на світі, або єдину рибу в світі, що теж не реально. А саме тому тут нам потрібен частковий артикль. Запам'ятайте, будь ласка, з їжею, з напоями, а також з іншими незліченними продуктами, які нам неможливо порахувати, нам потрібен частковий артикль, якщо не зазначена їх кількість. Я хочу риби. Я не їм рибу. Правильно сказати, je ne mange pas de poisson. Що це таке de? Куди ділися наші артиклі? Як ви помітили, в цьому реченні артикль не потрібен. Чому? Куди він дівся? Чому він випав із нашого речення? Є таке правило. Неозначені артиклі un, une, de, а також часткові артиклі du, de, la, de, вони при запереченні випадають і замінюються прийменником de. Тобто, je ne mange pas de poisson. В оригіналі, якщо б це було стверджувальне речення, ми б сказали je mange du poisson. Я їм рибу. А в запереченні ми викидаємо цей частковий артикль du і замінюємо його прийменником de. Je ne mange pas de poisson. Я не їм рибу. Je ne bois pas de café. Я не п'ю каву. Je ne veux pas de café. Я не хочу кави. Ще один мій фаворит за кількістю помилок – це слово «beaucoup». Вже мільйон раз казала, скажу ще мільйон, аби всі-всі мене почули і запам'ятали. В першому реченні він має багато друзів, в нього багато друзів, ви всі дуже, більшість, дуже правильно відповіла «il a beaucoup d'amis». Після «beaucoup» ви поставили прийменник «de». І це правильно, тому що слово «багато» – це слово, що позначає кількість, а після всіх слів, що позначають кількість, ми вживаємо прийменник de. Абсолютно вірно, тут браво. Але погляньте на друге
речення. Він дуже любить м'ясо. Il aime beaucoup la viande. Тут не треба вже прийменника до після beaucoup. Чому? Тому що в цьому випадку beaucoup не є словом, що позначає кількість. Воно не перекладається як багато. Воно підсилює ступінь дієслова любити, aimer.